Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкрупська. Я рада вас вітати. Як завжди, по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області, говоримо про те, чим живуть навчальні заклади різних ступенів акредитації. І сьогодні в нашій студії представниця Миколаївського університету кораблебудування імені адмірала Макарова Бондар Юлія Олександрівна. Доброго дня вам, рада вас вітати. І говоримо ми про життя студентське, університетське і анонсуємо один з фотоконкурсів, який, сподіваюся, вас зацікавить і ви захочете бути його учасниками. Якщо вас вже зацікавило, залишайтеся з нами, тому що дізнаєтеся, як, куди відправляються роботи і які роботи потрібні. Але спочатку загалом. Юлія Олександрівна, скажіть, будь ласка, чим живе зараз університет? Взагалі, я хочу вам сказати, що Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова, як і будь-який університет, займається навчанням студентів, але окрім тих базових знань, які проводяться згідно міністерських програм, університет, звичайно, покладається досить таки плідно і активно на студентів, на молодь. Він намагається залучати до різноманітних конкурсів, тому що молодь – це є рушійна сила не лише університету, а взагалі нашої держави загалом. І тому ми намагаємося залучати молодь і активізувати якось, поліпшувати їхню громадянську позицію. І ось, наприклад, недавно проходив студентський КВН. Досить таки активно залучаються органи студентського самоврядування нашого, вони проводять різноманітну рекламу, щоб усі мали можливість брати участь. А скажіть, от на вашу думку, студенти зараз, вони активні чи їх треба трошки підштовхувати? Взагалі студентство – це така рушійна сила, я б хотіла сказати, але дивлячись на те, що погода таки холодна у нас достатньо сьогодні, тому трішечки потрібно студентів активізувати, студенти допомагати. Студенти впадають поступово в сплячку, так? Їх треба трошки рухати. Так. Але вони відгукуються на пропозиції. Звичайно, є досить такі креативні люди, і вони себе знаходять у різноманітних цих конкурсах. Потрібно лише її про це інформувати. Ось, наприклад, 10 жовтня проводилась також у бібліотеці гуманітарного інституту «Година мужності». Вона була присвячена 14 жовтня, тобто Дню захисника України. На цей захід приходили волонтери, також були учасники із АТО. І, звичайно, залучалися студенти, яким було цікаво дізнатися із перших уст, так сказати, про події, про те, які є все-таки активні у нас люди. Серед учасників бойових дій також є і досить таки багато викладачів університету, які там були, які зараз там перебувають. І ось студенти все-таки цікавляться цим. Тобто, приклад, живий приклад того, що відбувається, живий приклад того, як треба діяти, так. І це найбільше впливає, ніж просто голі слова. Звичайно, тому що новини, які дивляться студенти, тобто вони сприймаються через екран, а ось коли живе спілкування, воно все-таки діє по-іншому. Сьогодні ви в нашій студії для того, щоб анонсувати майбутню подію, конкурс, який щойно оголошується. Що це за конкурс? Введіть нас, будь ласка, в курс справи. Так. Це фотоконкурс, він проводиться кафедрою правознавства та юридичною клінікою Національного університету. Фотоконкурс має назву «Права людини через фотооб'єктив». Метою конкурсу є виявлення і втілення у життя, а також розвиток творчих здібностей молоді та підлітків. Він спрямований на формування такої чіткої правової свідомості у молоді, а також на поширення правових знань серед них. Тобто студенти, вони живуть у цьому світі так, і вони знають, що в них є якісь права. І вони повинні це розуміти, перше. По-друге, вони повинні помічати факти їх порушення. Тобто
якщо вони це помічають, вони там знімаються і приймаються такі роботи. Взагалі, зміст конкурсної роботи складається з двох елементів. Перше – це сама фоторобота, тобто фотографії – це може бути або одна фотографія, або декілька, там якісь колажі. І інший елемент – це творча робота, так сказати, описова. Вона може бути у вигляді есе, вірша або якоїсь казки. А, тобто це фотоконкурс, але дещо розширений так. На інші творчі здібності, так? Так. Тобто він складається не лише з фотографії, але ще й повинна бути така описова робота, тому що вони повинні ще якби розуміти те, що вони презентують. Так, і така робота, вона може бути або індивідуальна, або колективна. Взагалі, можуть приймати участь не лише студенти, а й учні. Це може бути 10-ті, 11-ті класи, тому що вони вже також отримують правову освіту. Тобто це можуть навіть бути студенти інших вузів, вищих. Звичайно. І також старші класи, так? Так. А менші? Менші, можливо, якщо вони будуть це розуміти, якщо вони зможуть це показати, це десь таке цікаво, то, звичайно, будуть прийматися будь-які роботи. Фотороботи тільки про порушення прав, але чи про обов'язки також йде мова? Йде мова тільки про права, але не тільки про порушення, а й, наприклад, існування якогось права або реалізацію цього права в такому ракурсі. Ось, щодо цих робіт, то конкурс вже розпочався ще з 10 жовтня, і роботи будуть прийматися до 10 листопада. Вони будуть оцінюватися організаторами. Я перепрошую, я прошу показувати на нашому екрані, ви зможете побачити адресу, за якою можете посилати роботи. Це електронна адреса, це саме та адреса, за якою ви можете надсилати роботи, якщо у вас все ж таки поштовхнуло до участі в цьому конкурсі, так? Так, можна або за електронною адресою, або безпосередньо до університету подавати ці роботи у кабінет 611, там будуть вони також прийматися. Цей конкурс, він проводиться вперше? Вперше, але надалі він буде проводитися щорічно. Угу. Це така новинка. А що поштовхнуло до організації цього конкурсу? Поштовхом була нова така ідея, щоб залучити все-таки молодь до того, щоб вони встановили такий взаємозв'язок із світом, у якому вони живуть. Тому що вони так, вони живуть, вони, наприклад, знають, що в них є ці права, вони їх реалізують кожного дня, але все-таки вони повинні якось трошки з іншого ракурсу на це все подивитися, трішечки з правової точки зору. Ви сказали, що одним з організаторів цього конкурсу – це є юридична клініка, яка працює при університеті. Так. А що це за юридична клініка? Ця клініка працює на базі кафедри правознавства. Її завідувач Ломжець Юлія Вікторівна є людина, яка вже досить таки давно цим займається, і клініка надає послуги юридичні, безкоштовні. У юридичній клініці працюють студенти, найкращі студенти, правники нашого університету, і також залучаються інші викладачі, які допомагають. Тобто будь-яка людина, яка потребує правової допомоги, вона може звернутися, прийти до юридичної клініки і їй нададуть допомогу. А як студентам почесно бути в цій клініці? Звичайно, брати? Звичайно, не кожен може туди потрапити. Це потрібно бути найкращим студентом, досить таки активним, отримувати найкращі бали, звичайно. Які мають певну базу, а то порадити, звичайно, в клініці можна все, що завгодно. Ну, тому вона і називається юридичною, так. Але, звичайно, якщо, наприклад, студенти не можуть бути ще такі повністю компетентними у всіх питаннях, тому і є для цього викладачі, які також, багато з них є практикуючими юристами, тому допомога досить таки на якісному рівні надається. Повернемося до фотоконкурсу. Отже,
Якщо я захотіла, наприклад, взяти участь в цьому, я маю спочатку, напевно, відкрити якусь книжку і дізнатися про свої права. Права йдуть загально громадянські права. Про які права йде мова взагалі? Йде мова про всі права. Тобто це може бути права вас як людини, права вас як громадянина і, звичайно, конституційні права. Тобто можна відкрити Конституцію і почитати, які права у вас є як у громадянина, ось, і про них знімати якусь фотографію. Наскільки ми вас представляємо не просто як співорганізатора цього конкурсу, ви юрист-консульт в університеті. От на вашу думку, як людина, яка за фахом юридично підкована, як то мовиться, які права от в нашому суспільстві найбільше порушуються? Я вважаю, що все-таки це права людини, тобто особисті права. Угу. А що до особистих прав відноситься? До особистих прав відноситься право на життя, право на особисту недоторканність, право на пересування, на свободу, на свободові розповідання і таке інше. Тобто, така ґрунт для фоторобіт у нас досить великий, вагомий. Досить такий широкий, так. Тому це може бути будь-які права, і навіть можна про це не замислюватись, боже, що це таке за право. Ти елементарно йдеш до магазину, купуєш собі якусь пляшку води, так, і ти вже реалізуєш своє право. Тобто досить таке. Політ фантазії, який буде працювати. Так. А якщо такі, я так можу передбачити, що роботи будуть такі різноманітні, якщо стільки прав, стільки ґрунту для реалізації цих фоторобіт, для того, щоб їх зробити. За якими критеріями будуть оцінюватися ці роботи і взагалі як можливо оцінити, чи яка робота перемогла? А взагалі критерії будуть вже визначати саме учасники оргкомітету, проте вони зазначають, що не буде якогось чітко визначеного кола переможців. Тобто це вже буде вирішуватись по ситуації. Немає такого, що буде там одне виграшне місце, або два, або три. Тобто вони будуть оцінювати з точки зору, як висвітлене це право, як воно широко розкрите, як цікаво воно подане, як творчо воно подане в такому сенсі. Чи буде організована якась фотовиставка з робіт усіх? Так, але не з усіх, а з кращих. Ага. А взагалі всі учасники, які будуть приймати участь, їм будуть вручені грамоти про те, що вони брали участь у даному конкурсі, а кращі роботи будуть висвітлені у фотовиставці. Ось вони будуть висвітлені у засобах масової інформації, а також на сайті Національного університету кораблебудування, тобто студенти матимуть змогу зайти і подивитися про свою роботу, яка там буде висвітлюватися. Взагалі, до кінця фотоконкурсу ще досить таки часу, 10 листопада, так? Ще майже 2 тижні. Так. І чи можуть відбутися якісь зміни, чи може бути продовжений термін, наприклад? І звідки дізнаватися про зміни там в умовах фотоконкурсу, наприклад? Якщо будуть які зміни, то про них можна буде дізнатися на сайті університету. А також є сторінка в ВКонтакті та в Фейсбуці кафедри правознавства, де постійно оновлюється інформація, де взагалі висвітлена інформація про цей фотоконкурс. Тобто, якщо у когось будуть запитання, вони можуть у вільному доступі зайти і подивитися її. Тобто, але я думаю, що все-таки надіюся на те, що все буде стабільно, ніяких змін. Чи може бути таке, що роботи можуть бути недопущені до фотоконкурсу? От я старалася, ходила, фотографувала, прислала вам роботи, а потім знаю, що моя робота не брала участі в фотоконкурсі. Для того, щоб такого випадку не сталося, потрібно, звичайно, ознайомитися із правилами, які саме встановлюють
організатори до робіт, тобто там повинні бути дотримані певні вимоги. Ця робота не повинна перевищувати 3 сторінок, ну, взагалі обсяг роботи. Є певні встановлені критерії щодо розміру самих фотографій і щодо розміру описової частини, тобто до творчої самої роботи. Не порушуючи їх, звичайно, робота буде виставлена. І ці всі, всі ці параметри, я нагадаю, що ви можете побачити і прочитати на сайті університету. Так? Для того, так, щоб потрапити до конкурсу і ваші старання не пройшли марно, то, звісно, там ви можете все це побачити, прочитати і взяти участь. Ну, а вже поступають якісь роботи на даний так, момент? Так, вже надходять роботи досить таки активно. В першу чергу це студенти університету нашого, тому що вони такі перші про це дізналися, якщо можна сказати, з перших вуст, і вони вже надсилають свої роботи, приносять. Досить таки цікаві роботи. Цікаві роботи? Так. Ви як юрист оцінюєте чи як глядач? І так, я хочу сказати, тому що і права, які обрані, досить такі є сильними, і ось як вони висвітлені, досить таки цікаво на це спостерігати. А хто перший відгукнувся на участь у конкурсі? Самі студенти вашого університету чи ще інші? Першими студенти нашого університету, тому що вони дізналися від викладачів, від організаторів, так, і їх це дуже таки зацікавило, ось. Також є і учасники, і інших навчальних закладів, але поки що не будемо розкривати ці інформації. Все ж таки, якби я хотіла взяти участь у цьому конкурсі, я б хотіла знати критерії оцінювання більш детальніше. Більш детальніше, то взагалі робота буде оцінюватися у 100 балів, у 50 балів буде оцінюватися сама фотографія і у 50 – творча робота, яка буде розкривати її суть. До 10 балів буде оцінюватися ідея сама, до 10 балів буде оцінюватися відповідність тематиці фотоконкурсу та її назві, тобто це повинно 10 – це максимум, що можна набрати, так? Так, це максимум. Від 0 до 10, так. Від 0 до 10 також буде оцінюватися художня майстерність, тобто як це все було там сконструйовано. До 5 балів буде оцінюватися оригінальність. До 5 балів буде оцінюватись новаторство, тобто як це буде там щось по-новому, якась ізюминка. До 5 балів якість та естетичність. І до 5 балів майстерність і акуратність виконання. Ось так. І ще хочу раз наголосити, що дуже уважно читайте умови до вимоги, верніше, до робіт, тому що ось я дивлюся, тут є такі моменти, навіть скільки треба відступати так від краю при друкуванні вашого есе або на ту чи іншу тему, тому що інакше ваша робота не потрапить до участі у самому фотоконкурсі. А також ще раз хочеться наголосити на тому, що до фотоконкурсу запрошуються не тільки студенти університету, не тільки студенти інших університетів, але й учні старших класів. Як мені відомо, то найчастіше от учні шкіл, вони дають такі досить цікаві ідеї. Так. Чи буде потім університет якось приглядатися до тих учасників, які брали участь у цьому фотоконкурсі? Я думаю, що все-таки так. Тому що учні, вони досить таки приходять з креативними такими ідеями. У них трішки інший погляд ще на життя. Вони ще більш такі, все-таки, недосвідчені, але вони більш креативні і цікаві. Тому це учні 10-11 класів – це ваш шанс показати себе креативно в тому університеті, в якому ви захочете навчатися, так? Так. Що коли організатори задумували цей фотоконкурс, що ви очікуєте від нього? Перш за все, ми очікуємо дуже таки активного приймання участі у цьому конкурсі. Ми очікуємо, що молодь відгукнеться, небайдужа молодь, тому що якщо вони будуть розуміти,
всю цю ситуацію, розуміти перш за все ті права, які в них є, які їм надає держава, розуміти, як використовувати ці права, як їх реалізувати. І якщо, наприклад, є факти порушення прав, а вони про це не знали, тобто також звернути увагу молоді на це. Звичайно, організатори очікують, що це буде підвищувати рівень правової свідомості, правової культури молоді, тому що, як я вже казала, що наша молодь – це рушійна сила і майбутнє. Тому... Ну, я знаю, що будь-яка дія, вона завжди, ну, хтось спонукає до цієї дії, так? Якщо є дія, то означає, що був якийсь поштовх до цієї дії. Якщо виникла ідея провести такий фотоконкурс, мета якого більш активізувати молодь у цьому напрямку, це означає, що ваші фахівці не досить задоволені рівнем правової освіти взагалі населення, так, і молоді. Тому що от, я не знаю, як молодь, ну там старші люди, наприклад, кажуть, а якби ми знали всі свої права, а ми їх іноді і не знаємо. І крім, як от оцінити роботу, зрозуміло, а як оцінити, чи досягне мету цей конкурс? Як ви будете для себе оцінювати? Я думаю, що це буде видно з робіт. Буде видно, які саме права обирають люди. Тобто вони будуть обирати, чи це якісь особисті права, чи, може, громадянські. Я думаю, що вони будуть обирати із, можливо, власного якогось досвіду, тобто життя, із того, що їм найближче. Тому, і, звичайно, з ними будуть спілкуватися організатори, вони будуть запитувати, чому саме це право, чому саме так висвітлено. Я думаю, що все-таки, якщо людина, яка вирішила прийняти участь у цьому конкурсі, так, вона задумається, а що ж мені вибрати, так? І, можливо, коли вона буде шукати якусь інформацію, вона почерпне для себе якісь нові, інші знання в цій галузі. Тому я думаю, що це буде досить таке. Ну, я бажаю, щоб всі ваші оці задуми, вони здійснилися, і я не сподіваюся, просто впевнена, що будуть цікаві роботи, буде цікава фотовиставка, і ви до нас ще завітаєте з цими роботами, так? Ми покажемо нашим глядачам, що з цього вийшло. Я думаю, що ви це побачите на наших телеекранах, і тоді ви нам розповісте, чи дійсно ви досягли своєї мети з цим фотоконкурсом. І наостанок хотілося б від вас ще раз почути, ті, хто до нас щойно приєднався, я нагадаю або повідомлю, що ми протягом ефіру анонсували фотоконкурс, який проводиться в університеті кораблебудування, фотоконкурс на правову тематику. Самі фотороботи ви можете посилати за адресою, яка зараз з'явиться на нашому екрані, а Ольга Юлія Олександрівна зараз нам ще раз повторить умови цього конкурсу, доколи, як подавати і що робити. Так. Фотоконкурс має назву «Права людини через фотооб'єктив». У цьому конкурсі можуть приймати участь як учні загальноосвітніх навчальних закладів, так і студенти вищих навчальних закладів Миколаївської області. Роботи будуть прийматися як індивідуально, так і колективно. Прийом робіт проходить з 10 жовтня по 10 листопада. Щодо змісту роботи, то вона складається з двох елементів. Перше – це фоторобота, і друге – описова частина, така творча до цієї фотороботи. Переможці конкурсу будуть нагороджені цінними призами і, звичайно, дипломами. Кращі роботи приймуть участь у фотовиставці, яка буде висвітлюватися у засобах масової інформації і на сайті університету. Будь-яка інформація щодо конкурсу, щодо правил буде розміщена на сайті університету, а також на сторінці кафедри правознавства у Фейсбуці та ВКонтакті.
Я думаю, що ми досить вичерпно розповіли, де, що і що робити. І ще хотілося б від вас особисто почути побажання тим, хто вже вирішив взяти участь в конкурсі. Так, я хочу побажати, перш за все, наснаги, такої творчості, легкості у цьому конкурсі і, звичайно, перемоги. Дякую вам, дякую за інформацію надану. Бажаю, щоб ту мету, яку ви поставили перед конкурсом, ви досягли. Приєднуюсь до ваших слів щодо тих, хто вже на старті для того, щоб взяти участь в цьому конкурсі. Нашим глядачам бажаю успіхів і перемог у всіх задумах. До побачення, до нових зустрічей.